Слава Україні! Нагадую, що Одеса хоч і не перше, але й не друге місто в нашій державі. І добрі новини прийшли з Київщини. Там наші Збройні Сили України, тероборона, добровольці руху національного спротиву добряче потріпали так званих морських піхотинців, зокрема з Тихоокеанського флоту. Отримали піндюлей тут. У Чорному морі поперлися суходолом під Миколаїв, Маріуполь та Київ, і там згнивають. Туди їм всім і дорога. Я прошу вас, шановні друзі, не забувати, що ворог намагається проводити повітряну розвідку наших об'єктів військової та критичної інфраструктури. Будьте дуже пильними. Якщо ви бачите дрони в небі, то, будь ласка, повідомляйте у мій спеціальний чат-бот в телеграм-каналі. Ви його вже знаєте. Це обов'язково. Це наша з вами безпека. Так само не забувайте про мінно-вибухову небезпеку, про наші узбережжя, які сьогодні є оборонною лінією. Вам не треба, відверто кажу, туди пертися і наражатися на ризик. Наражатися на ризик настільки, щоб вас потім не збирали по шматочках. Ну і звичайно, пам'ятайте, що всі ми маємо працювати на фронт, на оборону і, звичайно, на перемогу. І усім вам я хотів би зараз присвятити вірш, який, сподіваюся, стане пророчим. Зорі, квітневі, хвиля морська, ніч, про яку тільки мріють, лине над берегом пісня людська. Я від Одеси навіки п'янію. Очі, кохана, життя, битви, гарячі, свобода, зброя, кохання та відчуття. Між нами та Богом угода. Зорі, квітневі, маяк і душа, дюк, насолода, держава, до перемоги Одеса руша. Прапор у нас українська слава. Чорноморську посмішку я зазвичай дарую вам. Не дивуйтеся, інколи вона буває, виглядає досить втомленою. Потім відпочинемо після перемоги, коли завершиться війна. Я бажаю усім нам перемог кожної хвилини, кожної години, кожного дня. У нас попереду дуже багато роботи. І я бажаю, щоб ця ніч була спокійною. І щоб та благовість, яка прийде до нас з настанням нового дня, вона була дуже гарною. Нехай усі будуть живі. Нехай Україна завжди буде понад усе. Бо слава нації, смерть ворогам. Ворожинам особливо ласкаво просимо до пекла.